Цінуй свою історію з нашим партнером. 365 днів в році, і кожен з них наповнений духом історичної правди. Кожна епоха, кожна людина, подія, дія творять майбутнє. Цикл програм «Україна щодня». Історія – це унікальний довідник усіх важливих подій кожного дня, що минув і минає. 18 грудня 1942 року взяттям Червоною армією села Півнівка у Луганській області розпочалося звільнення України від фашистських окупантів. Ще 16 грудня 1942 року сили Воронезького і Південно-Західного фронту розпочали наступ на правобережжя Дону. Вони зуміли розбити 8-му італійську і 3-ю румунську армії. Одразу після цього частини 1-ї гвардійської армії Південно-Західного фронту на чолі з генералом Василем Кузнєцовим звільнили перший населений пункт на українських землях. У цей же день радянським військам вдалося звільнити ще кілька сіл Міловського району Луганської області. Після перемоги СРСР у битві під Сталінградом розпочався активний наступ Червоної армії по всій лінії фронту – від Кавказу до Воронежа. 14 лютого від фашистів був звільнений Луганськ, 16 лютого – Харків. Проте після цього ініціатива перейшла до рук німців, а 16 березня Харків знову окупували. Можливість успішного наступу радянських військ з'явилася тільки після перемоги у битві на Курській Дузі 23 серпня 1943 року. У цей же день вдруге був звільнений Харків, а 8 вересня окупанти покинули і Донецьк. 28 жовтня 1944 року останні українські землі на Закарпатті були звільнені від фашистів. Загалом операція зі звільнення України від окупаційного режиму тривала 680 днів і стала одним з основних етапів перемоги Червоної армії у Другій світовій війні. 18 грудня 1957 року Центральний комітет КПБУ видав постанову про видання Української радянської енциклопедії, першої універсальної радянської енциклопедії про Україну. Вперше ідея створення енциклопедії виникла у наркома освіти УРСР Миколи Скрипника ще у 1933 році. Проте після його смерті у 1934 році усі зібрані матеріали для видання були знищені, а редакторський колектив розпущений. Друга спроба започаткувати видавництво Української радянської енциклопедії відбулася у 1948-му, та реальні кроки розпочалися лише у 1857 році. Саме в цей період у Європі вийшов перший том енциклопедії Українознавства наукового товариства імені Шевченка. На противагу закордонному виданню ЦК КПБУ постановив видати Українську радянську енциклопедію. Згідно з цим рішенням, керувати роботою над енциклопедією було доручено Академії наук УРСР. Очолив редакцію, яка налічувала 40 осіб, відомий поет-академік Микола Бажан. У 1959-65 роках вийшло перше видання УРЕ у 17 томах. А у 1967-68 роках енциклопедія була перекладена російською та англійською мовами. У 1977-85 роках світ побачило 12-томне друге видання. Загалом над УРЕ працювали понад 5 тисяч авторів. Вони умістили до збірника понад 50 тисяч статей, а загальний наклад обох видань склав 150 тисяч примірників. 18 грудня 1892 року народився український письменник, режисер, драматург, громадський діяч Микола Куліш. Навчався у церковно-парафіяльній школі, Олешковському восьмикласному училищі, Олешківській прогімназії. Микола Куліш пробує себе в сатиричних віршах, епіграмах, які публікує у рукописних журналах. У 1913 році з'являється його перша п'єса «На риболовлі». У 1914 році Куліша відправляють на фронт, де він успішно робить військову кар'єру. Не припиняє писати, його вірші публікуються в армійських газетах. Події лютневої революції зустрічає вже у званні офіцера. У 1919 році під його керівництвом формується полк дніпровських селян, з якими Куліш веде боротьбу з денікінцями. На початку 1920-х років Куліш займається освітньою діяльністю, організовує школи, пише навчальну літературу. У 1922 році займає посаду інспектора шкіл в Одесі. Там же стає членом організації «ГАРД». У 1925 році Микола Куліш переїжджає до Харкова, де вступає до «Вапліте», співпрацює з театром «Березіль», стає членом президії «Політфронту».
Але з початком 1930-х років його найкращі твори «Народний Малахій», «Мина Мазайло», «Патетична соната» стають об'єктом критики влади. У 1934 році Куліша заарештовують і відправляють на Соловки. Через 4 роки разом з Валер'яном Підмогильним, Юрієм Мазуренко і Григорієм Епіком талановитий письменник був розстріляний в урочищі Сандармох. У 1956 році через відсутність складу злочину Миколу Куліша реабілітували. 365 днів в році, і кожен з них наповнений духом історичної правди. Кожна епоха, кожна людина, подія, дія творять майбутнє. Цикл програм «Україна щодня». Історія – це унікальний довідник усіх важливих подій кожного дня, що минув і минає. Цінуй свою історію з нашим партнером.